знайомство. Перед нами зараз буде коте містечко. Це Шулявська балка, об'єкт природно-заповідного фонду. Власне, ця місцевість не мінялася, мабуть, вже років 100. Тому що 100 років тому зоопарк був на окраїні міста Києва. Зараз це фактично центр. І нам пощастило потрапити теж фактично в центр зоопарку. Це його господарський двір. Зазвичай сюди звичайні люди не заходять, лише гості кота містечка, коли ми тут з'явилися. Тут зберігали сіно, наприклад, ми біля сінохранилища. А тут, власне, був такий, така пустка, яку ми перетворили і зробили з цього паркан і кото-будиночки, оточені парканом. Це місце тут існує з 2017 року. Сам проєкт, йому вже 12 років, тому що ми задумали його у 2010 році. Наша громадська організація «Природа над Одесою» існує з 2008-го, але спершу ми займалися зовсім іншими речами, тобто захистом зелених зон міста Києва і Шулявської балки, до речі, теж. Ось із цього паркану починалося коте містечко зразка з 2017 року. До нас прийшло тоді на толоку 2 травня відразу 100 і більше людей. Це був величезний натовп волонтерів, які очистили це місце від сміття різноманітного, коротше кажучи, його прибрали, і потім ми півроку будували те, що ви бачите зараз. Точніше, півроку ми будували лише початок цього містечка, його будівництво триває і досі, стане на кінець 2021 року. Це наші правила для власників котів, як поводитись на території. Наприклад, ми вільні від політики, у нас тут про політику і релігії не говорять, тому що це щось таке, що роз'єднує людей, а котики, вони взагалі об'єднують людей. Тому наші принципи такі. Наприклад, ця куця шукає добрі руки постійно. Ну дивіться, ну такі коти на виданні. Просто приходьте, забирайте. Малюнок, який поруч зі мною, намальований художницею Орі Акума і, власне, її хлопцем, які витратили цілий день на те, щоб зробити таку красу. А оці от два правила, це, ну я придумав, знаєте, перші і основні правила, їх насправді більше. Перше, це котики ми не приймаємо, тому що якби ми приймали усіх, у нас би тут було, мабуть, 1000 котів з усього Києва, то й 2, а то й 3, і так далі, і так далі. Тому ми обмежувалися приблизно 100 котами на даний момент, зібраними з Київського зоопарку. Ну, друге правило, хоч і змін зробив власноруч, я думаю, не потребує пояснення, тому що все, що ви бачите, зроблено своїми руками, якщо комусь щось не подобається, то ми... то людина вільна покращити цей простір, скажімо так. Продовжуємо знайомство з котомістечком. Ми знаходимося, як ми називаємо це, перший периметр, бо далі буде ще великий і маленький. У нас їх, цих, можна сказати, відділених територій 3 штучки. Це називається «няв» від слова «мала архітектурна форма» і слова «няв». Так коли сказали журналісти, ми подумали, що класне слово, і написали «няв» прямо на кіоску. Це називається, власне, ізолятор. Там, де сидять або хворі котики, або котики після операції, або зовсім маленькі котики, які адаптуються. Це наш склад імпровізований. Тут влітку жили кошенята, але, на жаль, ентропія наростає, там і речі треба десь зберігати. І якщо ви зараз розвернетесь, то побачите будиночок, який перебуває в процесі свого встановлення 2017 року. З цими будиночками нам допомогла трошки київська адміністрація, але, я думаю, скоро вони стануть повністю у власності кота містечка. Ми продовжуємо знайомство, покажу вам тамбур. Продовжуємо. Ми перебуваємо в тамбурі кота містечка, в якому теж, на жаль, змушені зберігати речі, але зазвичай тут такий прохідний двір. В ньому працює правило 2 дверей, щоб котики не втекли з периметрів. Ми тут спочатку закриваємо ці двері, потім відкриваємо наступні і так далі. Тобто я вам для прикладу покажу, як я заходжу в великий периметр. Тут я навіть написав, що це великий периметр. Ось ми заходимо, і тут одразу котики хочуть кудись. Вискочити. Але ми цьому запобігаємо. І нарешті ми потрапили в великий периметр. От зараз волонтери хоча ліса свого допомагають встановлювати новий котобудиночок, який ми купили всього 2021 року. А до цього тут були більш такі примітивні споруди, але також створені руками волонтерів. І от маленькі котобудиночки. Оскільки зараз зима, то ви не побачите всієї краси цього саду, але насправді влітку це такий котосад.
продовжуємо наше знайомство. Це є справжній кошусад. Така от маленька мрія, втілена на території котомістечка. Влітку тут дуже зелено, тут навіть дуже важко пройти через цю зелень. Але взимку маємо те, що маємо, тобто ці дерева, які хтось називає самосійними, але насправді вони дуже гармоніюють з котами. А оце котобудиночок, в якому вони взимку живуть, ми скоро покажемо, як вони там всередині власне живуть. Там такі трьох'ярусні приміщення, які котики можуть на трьох'ярусах жити. Ось, власне, як проходить побут котів. Навіть взимку вони люблять тут посидіти, покормитися. До речі, лайфхак для тих, хто будує котобудиночки. Вони мають ще відкриватися ззаду або збоку. Оцей котобудиночок, він нібито й гарний, але в ньому немає дверей, які б могли відкриватися, щоб почистити сіно, наприклад. Тому наша порада – завжди робіть таких будиночках, що двері, які відкриваються. Ось, наприклад, архітектура цього будинку більш зручна, тому що якщо зайти сюди, то ці дверцята, в принципі, можна відкрити. Це робили наші волонтери 3 роки тому, і потім інші волонтери ще розмальовували цими лапками. Нарешті ми підійшли до нашого котобудиночка. Я покажу ноу-хау, яке, мабуть, Анжеліка чи не вперше застосувала в таких от місцях в Україні. Це котодверцята. Це просто мені дуже подобається. Коти можуть заходити в приміщення з морозу, і при цьому мороз практично не попадає всередину, морозне повітря. І при цьому людям, наприклад, потреба до цього двері відкривати. Але для людей ми зробили людські двері. Зараз ми їх відкриємо і покажемо, що, власне, відбувається всередині. А всередині у нас 3 яруси цілих калоріфер. Знову такі ці котоляжаночки, які всі зроблені з нуля фактично, з дощок, які не були нікому потрібні. І ми зробили методом апсайклінгу справжні кото-яруси, кото-будиночки. Прямо над оператором зараз стоїть кіт, точніше сидить. Продовжуємо наше знайомство. Тут будиночок розділений на 2 частини. Там сидять котики з малого периметру, тут котики з великого. Тут є 2 калоріфери, вони укріплені камінням, тому що котики люблять їх перевертати, на жаль. Тому що вони не переверталися, вони навіть укріплені з всіма спеціальними гранітними штуками. Такі от ноу-хау. Оце киця Шері, яка сьогодні повернулася з лікування. Вона підлікувалася, тепер знову шукає добрі руки, до речі. От Шері каже привіт. В неї така сама киця Карі. До речі, зараз не впевнена, це її сестра Карі чи Шері. Коротше кажучи, у нас 2 однакові кішки. Якась дуже скромна киця. На відміну від Шері, вона не залазить відразу на людину, але видно, що теж шукає добрі руки. Буду окраси вашого житла. В інші світи. От котики спостерігають через мою колишню поличку, до речі, спостерігають з того світу не за цим. Ну, насправді, я запрошую всіх котомістечко. Пам'ятаєте, що це суто волонтерський проєкт, тому краще сюди приходити з якимось кормом або бути чимось корисним котикам. Але ми чекаємо будь-яких людей, будь-яка людина, яка лежить серед котиків і гладить їх, це також чудовий волонтер. Чекаємо всіх гостей.